Тупий лінк не пережив переплюсовки. Тепер роутери в них доволі хороші, до них зауважень особливо немає, навчилися, можна сказати. Але от не пережив переплюсовки від павербанка під час відключень. Людина переплюсувала 12 вольт і знайшла котушку вигорівшу. Ось тут видно, на вході стояла котушка. І все, поміняй мені котушку. Кажу, братику, тобі треба губозакаточний верстат. Всі три DC-DC перетворювача в короткому. Це понижайки, тому є шанси, що воно вижило. Здув перетворювачі і міряю опір. В принципі, нічого критичного немає. Лише на свічі. Чи це не свіч? Ні, це процесор, це не свіч. Свіч ось тут основний. Це в нас радіовузол, що тут, не знаю, напевно, другий радіовузол. Воно, по-моєму, вміє 2,4 і 5 ГГц. Тому, мабуть, два радіовузла. Ось є флешка, а ось там живе основний комутатор. Мутатор. В нього є ще свій перетворювач. Він не пробитий, можливо, він живився від чогось іншого. Що цікаво, напруги підписані 3,3 вольта, 1,8 вольта і 1,2 вольта. Так от, по 1,2 вольта в мене тестер пищить, але якщо поміряти опір, то ми бачимо 90 Ом, і 90 Ом для 1,2 вольта – це великий опір, це, скоріше за все, не проблема. Тобто є шанс, що воно запуститься. Біда з самими шимками. Маркування там специфічне. Я десь виписував TN1 M маленьке T і не можу ідентифікувати, тобто гуглити мені нічого не гуглиться, пішов іншим шляхом, розмальовую включення, йду на базу одного відомого форуму, де є біля 2000 DC-DC перетворювачів в базі, і по розпіновці підходять всього два, але вони в зовсім іншому корпусі і не бувають в SOT23.6. Одним словом, тупік. Не можу опізнати мікросхеми. Йду на профільні ресурси, може хтось поможе. Але навіть як поможе, питання, чи я знайду прямі аналоги, бо по розпіновці нема нічого. І чи доцільно возитися тою єрундою, якщо прямих аналогів немає. Теоретично можна вкарячити DC-DC-шки універсальні китайські, місця достатньо. Але як воно буде працювати, наскільки стабільно, сказати тяжко. І питання доцільності, бо роутер, мабуть, не дуже дорогий, а тягани небагато. Тож доцільність під питанням поки що не визначився. Зверніть увагу, радіатори, це якась чи кераміка, ні, це не кераміка, тому що легко царапається. Це типу, не знаю, бетон якийсь чи що. От пилючиться. І глина пресована фактично. А знизу загальний радіатор вліпили. Ось кусок алюмінію на плату. От так цікаво організували. Напевно, це розраховано і має право на життя, і, мабуть, це зроблено для здешевлення. Ось так і живемо. Опізнати мені мікросхеми не вдається, а навіть якби опізнав, то де я їх візьму. Тому сажу процу на голову двох квартирантів, це універсальні DC-DC перетворювачі. Налаштовую на 3,3 вольта, на 1,8 вольта, а 1,2 вольта кидаю через діод. По-хорошому тут треба буде поставити діод шотки, щоб падіння було правильне. 0,6 вольта мені потрібно, щоб отримати 1,2 вольта. І поки що звичайний поставив, що було під рукою для тесту, чи воно взагалі буде кашляти, чи воно буде оживати. Ставлю перемичку замість спаленого дроселя по входу і подаю 12 вольт. І в результаті, як мінімум, воно подало якісь ознаки життя, але не надовго. А ні, завантажується, ось видно. Гарно. Промірюю, контролюю напруги, ставлю діод шотки і ставлю, не ставлю, а віддаю клієнту на тест, бо я не маю часу тим бавитися. Отак дешево і сердіто, з підручних матеріалів інколи можна врятувати. Як то кажуть, воєнна медицина, життя міняємо на каліцтво. От він стартанув, далі індикатори пішли, і ми того лучника, це 64-го, мабуть, врятували. Але то, що не точно, що його треба поганяти, як він себе буде вести під навантаженням. Приїхав діод шотки. Ставлю його на місце, запускаю то все діло. І ще треба підстроїти напругу під навантаженням, тому що вона може гуляти.
І так, плюс-мінус мені значення немає. 3,3. 3,33 норма. Питань нема. Дальше. Дальше в нас має бути 1,8. 1,9. Треба чуть скрутити. Хай буде. І відповідно міряємо після шотки на падінні. Як 0? Чому 0? Не запаяв, не підпаяв його. Так, не замітив, що не запаяв. Як то кажуть, хто спішить, то людей смішить. Є тепер запуск, от діоди блимнули. Не знаю, чи було видно. 3,3 ми перевіряли, є 3,34, добре. 1,8. 1,87 я вважаю, що добре. І навіть забагато. 1,5 вольт замість 1,2. Треба все ж таки тут 1,8 чуть скрутити, щоб добитися падіння правильного. Хоча я впевнений, працювати воно буде без проблем. Ей, мені менше треба, а не більше. Воно на таких точних напругах китайські платки так собі рішення. Але я думаю, що якось воно буде. Піввольта було заявлено на тому діоді, виходить, що менше. О, 1,81, і відповідно тут ми будемо мати 1,4. Мене це влаштує, дві десятки ми переживемо. Трошки більше буде грітися проц. Включаю кабель локалки, підключаю ван. Засвітився світлодіод локальної мережі, засвітився ван червоним. Дивлюся на телефоні, Wi-Fi є дві мережі, 5G і 2G. Звідси ми розуміємо, що власника роутера звати Орко. Привіт, Оресте, як ваші справи? І якби воно працює. На комп'ютері мережа піднялася, але доступу до інтернету немає. Очевидно, тут налаштоване PPE або щось тому подібне. Тобто роутер треба тестувати під навантаженням. А так воно вижило і працює. Мені трохи не подобається. Не подобається мені то, що перетворювач на 1,8 вольта досить сильно гріється. Палець тримати тяжко і довго неможливо. Тобто споживання тут таки на цих двох перетворювачах досить велике. І основне жере якраз 1,8 вольта. Цікаво, що з діодом по температурі. Не дуже є його шанс потрогати. Та, діод теж доволі гарячий. Треба подумати, може варто все ж таки поставити йому окремий перетворювач. З іншого боку, не так багато споживає ось цим з маленьким дроселем. Тому може так і залишиться. На діоді падіння хай собі буде, воно нам не заважає. Поки що треба протестувати, як він буде під навантаженням. Висить перетворювач більше як наполовину в повітрі, тобто діод і дросель процесор фактично не гріють. З тим змиритися, я думаю, можна буде. Коротше, треба наблюдати. А потім собі думаю, дві десятки для 1,2 вольта – це вже досить суттєва різниця. Вернув назад звичайний діод, в результаті маємо занижену напругу, маємо 0,97 вольта замість 1,2. Воно все ще виглядає робочим, але перетворювач все одно сильно гріється. І діод гарячий. Тому я все ж таки думаю, що поставимо третій перетворювач. Да, такої халтури навіть я давно не робив. Ото трикотаж получився. По висоті в корпус ми вліземо, по товщині дротів плюс-мінус 12 вольт, тут питань немає, на вихідні кола мінімально короткі, проблем немає. Напруги виставив по нагріву, ну буде точно трохи меншим, а як навіть і буде грітися, то вже буде так, бо інакше тут немає чого. Що цікаво, бачите, тут перетворювач наскільки менший дросель в оригіналі, але і частота могла бути більшою. Поки якось так, ось воно запускається, підвантажується прошивочка. Як би страшно воно не виглядало, досвід підказує, що в принципі працює воно нормально. Нагрів зменшився таки, гаряче, але принаймні палець тримати можна довго без жодних проблем. Відповідно розв'язали, то й проблемою менше. Плюс маємо правильну напругу. Далі в їзду під навантаженням будемо чекати відгуків від замовника. До речі, а хтось задумувався, що це за символи перекресленої руки, типу не трогати? І вони є виключно на DC-DC перетворювачах. Це тому, що тут гаряче і можна попектися? Чи це тому, що коли ви будете лізти пальцями, то ви можете внести опір і може змінитися напруга і вийти щось з ладу? Як ви думаєте?